Це прапор підписаний Мадіром та його підрозділом, привидом Бахмута, 101-ю бригадою. Тут у нас прапор підписаний 18 різними підрозділами, і всі ці захисники їли наші голубці. Голубці для захисників із Закарпаття з любов'ю. Щомісяця 1500 порцій домашніх смаколиків волонтери доправляють військовим у різні куточки лінії фронту. Не знаю, кого крутив ці голубці, але дуже смачні. Я не шкодую, чи все до кінця. Все, файно вам, дякуємо, хлопці на позитиві, молодці. Дякуємо. Слава Україні! Героям слава! До перемоги. Раді отримати велику кількість подарунків з рідного Закарпаття. Отримались знову файні ті наші улюблені голубці з моєї батьківщини, з Королева. Хочу подякувати Ірині Світлик і всім дівчатам, хто задіяний в тому процесі, що годуєте купу вояків тими смачними голубцями, нагадуючи нам про домашні справи. А роблять голубці для військових прості жінки із закарпатського села Виряця. Двічі-тричі на тиждень після роботи збираються і крутять. Привіт! Що, крутимо голубці? Звісно, вже все налажено. Париж, вже капусту. Уже все, вже зараз скінчаю. А, молодець, вже... все у нас молодець, все молодець. О, капуста гарна. Поки одягають фартушки, розповідають, усі інгредієнти та обладнання – це допомога волонтерів та односельчан. Небагато, немало, а на місяць у середньому 200 кілограмів рису, 250 кіло м'яса, 500 капусти. Готують з любов'ю, вкладають частинку душі у кожний голубець. Хороший настрій з собою і готовими голубці для наших захисників. І з завзятістю, з усією душою, тому що… У мене там чоловік, але я все рівно стараюся для всіх солдат. Вони захищають нашу Україну і нас. Я здоровою душею це роблю. Вони нас захищають, у них є сила, є, і ми будемо. І будемо їх чекати додому. На здоровий фронт. Кипить робота на кухні, працюють господині злагоджено. Смажимо цибульку, щоб заправити наш фарш. Мається на увазі начинку на голубці. Цибульку ріжемо дрібненько, не на м'ясорубку, не блендером, саме дрібненько кусочками, тому що саме так голубці найсмачніші. До цибульки додаємо чорний перець, червоний перець, мається на увазі папригу, бо це є родзинка закарпатських голубців. Крутять голубці традиційні закарпатські маленькі. Виходить швидко, адже з листопада минулого року у таких масштабах працюють. В чому секрет смачних голубців? Цибуля, сира, жарена, далі перець, чорний, красний, аджіка, фарш, шкварки. І з любов'ю робимо. Далі голубці фасують у спеціальні пакети, де їжа не псується при будь-яких температурах до 2 років. А ще зручно транспортується, легко відкривається і можна зразу їсти навіть холодними. Тобто повноцінні сухпайки, лише домашні і смачні. Пакети заливаємо томатною сумішю і запаюємо запайщиком сам приторт-пакет. На відміну від скла, вони не б'ються, вони не перемерзають, вони під впливом сонця також ніяк не псують. І останній етап – відправляють пакети у автоклави. За один раз свариться в цьому автоклаві від 50 до 60 штук. Є в нас менший на 20 штук, це коли не вміщається оце, ще тут підключаємо маленький. Бувають такі різні накладки, коли голубців багато, а варити треба. Ми закриваємо автоклав, закручуємо, щоб там тиск створився до 2 атмосфер. Доводимо до 100 градусів у цьому автоклаві, тому що він специфічний, у другому до 120. Тримаємо 5 хвилин і процес автоклавування, все зварилося і все завершилося. Потім чекаємо, коли він остине і розбираємо. Щоправда, починали зі скляних банок, проте зрозуміли, що це небезпечно, може розбитися та незручно. Ідея йде з мого дитинства, точніше з юності. Коли ми з сестрою вчились в університеті, мама нам робила у автоклаві готову їжу, каші з м'ясом. І вони не псуються, і тому, коли я пригадала, що нам робили саме таку їжу, ми вирішили виготовляти каші з м'ясом для захисників. І ми почали їх робити в банках, саме каші, з каші все почалося. Потім почали робити борщі.
А одного разу ми родиною крутили голубці, я кажу, давай дві баночки покладемо в автоклав разом з кашею голубців. І коли ми витягнули з автоклава, ми побачили, що все вдалося, ми скуштували. І я кажу, давай поставимо на потік. Задіяні у процесі понад два десятка жінок. Працюють у 5 різних локаціях громади. Коли військовий пише, уявляєш, нам прийшли сухпаї, ми думали, що це якась закордонна допомога сухпаї, ми відкриваємо сухпай, а там наші закарпатські голубці. Наскільки це було щиро, що просто я сіла і заплакала. Я зрозуміла, що військовим дійсно не вистачає того домашнього тепла, домашньої страви, яка їм нагадає про маму, про дружину. І от голубці саме є такою стравою. От так, звичайні закарпатські жінки зі звичайного села тримають міцно свій кулінарний фронт.